У зв'язку з пандемією та й перспективністю інтернет-торгівлі всі на неї переходять. Проте багато хто забуває актуалізувати свої кведи, види діяльності. Присідайте позручніше, зараз все розповім. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю послуги адвоката бізнесу та приватним клієнтам. Якщо вам потрібні безоплатні послуги, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Кведи на загальній системі оподаткування не такі критичні, як кведи для спрощеної системи оподаткування, тобто для спрощенців. Якщо ви ФОП-загальник, то незалежно від того, які у вас кведи, ви в принципі можете отримувати цей дохід. Проте в більшості для індустрії торгівлі вибирають саме спрощену систему оподаткування другу групу. І тут дуже велике значення мають кведи, види діяльності. На спрощеній системі оподаткування діє одне дуже важливе і водночас дуже просте правило. Ви маєте право працювати лише в межах тих кведів, які ви зареєстрували та які ви обрали. Якщо ж ви будете працювати по інших кведах, які не зареєстровані та не обрані вами, вас можуть позбавити спрощеної системи оподаткування, якщо проведуть податкову перевірку. Більше того, по тих кведах, які ви зареєстрували і обрали, якщо ви отримуєте по них дохід, то ці кведи потрібно відображати в податковій декларації на спрощеній системі оподаткування у колонці 9. Якщо ви цей квед обрали і зареєстрували, але в колонці не відображаєте, це теж є помилкою та порушенням. Тобто в колонці 9 вказується не лише основний квед, але і додаткові кведи, які ви зареєстрували і які приносять вам дохід. Саме тому дуже важливо обрати кведи правильно, щоб у разі податкової перевірки у вас не було ніяких проблем. До речі, у своєму іншому відео я розповідав, як правильно обрати кведи для свого бізнесу. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. Для інтернет-торгівлі діє один універсальний квед 47.91. Цей квед застосовується незалежно від виду товару, який ви продаєте. Якщо цей товар продається за допомогою інтернету і відправляється кур'єрами або службою доставки чи поштою, тоді вам треба обирати квед 47.91. Часто у разі здійснення інтернет-торгівлі якимось конкретним товаром, наприклад, роздрібна торгівля продуктами харчування чи канцтоварами, люди обирають саме цей квед – роздрібна торгівля канцтоварами і продають ці канцтовари в інтернеті. Це помилка. Даний квед, він актуальний тільки для спеціалізованого магазину фізичного, тобто туди, куди до вас можна прийти і купити цей товар. Для інтернет-магазину тільки 47.91. Крім того, зараз переходить в інтернет не лише торгівля товарами, але і доставка їжі. Тобто кафе, ресторани переходять в інтернет, продають їжу по доставці або користуються сервісами доставки чи агрегаторами. В даному випадку їм теж треба спеціальний квед для цього обрати. У разі, якщо ви робите доставку їжі самостійно чи через агрегаторів, вам потрібно квед 56.29. Це є постачання готової їжі. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися із кведами для інтернет-торгівлі, а також для доставки їжі. Застосуйте ці кведи для себе та не отримаєте штраф у разі проведення перевірки. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.